Житель Російської Федерації бажає допомогти сумським родинам, зокрема тим, які втратили своїх близьких у зоні АТО. Про таку ініціативу повідомили в мерії, кажуть, благодійник родом із Глухова, а сьогодні проживає за межами України. Днями звернувся до координаційного центру з питань організації допомоги Збройним силам України. Пропозицію надання грошової допомоги в розмірі 3 тисячі гривень кожній сім'ї загиблих військових бойців під час проведення антитерористичної операції, поховані на Алеї Слави. Звернення добродія спрямували до відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами. Там і розподілятимуть кошти по сім'ях загиблих солдатів. Нагадаємо, на Алеї Слави в Сумах поховали вже 12 військових.